Супіковою травмою, яка загрожує життю, 18-річний любитель екстремального селфі нині знаходиться в опіковому відділенні обласної лікарні. У хворого електроопіки близько 55% опіки 2-3 ступеня. Стан хворого вкрай важкий, але стабільний. Зараз хворий отримує всю необхідну терапію протишокову, планується до низки оперативних втручань. Це дуже важка опікова травма, яка становить загрозу життю. Прогнози поки ще рано давати. Подія сталася на станції Гречани. Близько 4-ї ранку компанія підлітків на підпитку забажала екстремальних розваг. Хлопці забралися на пішохідний міст залізничної станції. Далі – стрибок на дах потяга. Хлопець прыгнув, попав на контактну сеть, удар електротоком, пішла дуга, і він зацепився на вагон. Щоб його зняти, довелося відключити участок контактної сеті. Це все зробилося в течение 20 хвилин. Через 20 минут приехала скорая, потерпевший был в состоянии сам дошел до скорой помощи. Ну, как бы, по словам очевидцев, одежда на молодом человеке полностью обгоревшая. И прям еще, ну, пока пришел наш работник, она даже еще тлела. И шел дым. Повсюду на мості є знаки заборони, які не змогли спинити бажання селфітися. В среднем напряжение в контактной сети на железнодорожном транспорте при переменном токе у нас от 21 тысячи киловольт до 29. В среднем 27-27,5 тысяч вольт напряжения. Відповідальність в першу же чергу повинні нести батьки, тому що хлопець 18-річний, ну якби да, він вже повнолітній, але скажімо, що все ж таки він 4 години ранку робив там і був в нетверезому стані. Ну, як вказують, вони претензій ні до кого не мають, але хотілося б звернутися до батьків, до самих же ж підлітків, тому що останнім часом дуже почастішали такі випадки, от такі селфі, як на потязі, на дахах будинків. Це є необережність ж самих молодих людей, яке закінчується от такими наслідками. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Сергій Захаров для інформаційного випуску.